Добрий вечір. На Суспільному програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко, а зі мною у студії Ірина Вашиняк, проректорка з науково-педагогічної роботи та моніторингу якості освіти Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Юлія Гончарук, вчителька інформатики Хмельницького НВК номер 10. Добрий вечір. Добрий вечір. З нашими гостями будемо говорити про підсумки першого етапу обласного цьогорічного конкурсу «Учитель року 2022» та про його особливості. Нагадаю, ми працюємо наживо. Програма «Сьогодні головне» транслюється на офіційній сторінці «Суспільне Поділля» у Facebook, а також на каналі «Суспільного» на YouTube. А ми продовжуємо наш етер. І завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2022». Хто став переможцем, пані Ірино, цього року? Ну, цьогоріч, як і кожного року, ми маємо ряд переможців серед тих, тої величезної кількості наших конкурсантів, які зареєструвалися. У нас цьогоріч було 4 номінації. По кожній з номінацій ми маємо одного переможця, по одному лауреату, який отримав диплом другого ступеня, і по одному лауреату, який отримав диплом третього ступеня. Переможцем у номінації «Біологія» став Баранчук Сергій Олексійович. Це вчитель біології Білогірського опорного закладу загальної середньої освіти. Аносов Віталій Олександрович став переможцем номінації «Інформатика». Це вчитель інформатики, відповідно, Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 5. В номінації «Мистецтво» переможцем стала Сімаковська Тетяна Володимирівна. Це також Кам'янець-Подільське місто, навчально-виховний комплекс номер 14. І переможцем в номінації «Основи правознавства» стала Катерина Лабутенко, вчителька Дунаєвецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ось таких 4. Сьогодні переможці отримували вітання і відзнаки, і вже поїхали додому, бо вони усі ті, хто посіли перше місце, вони не хмельничани, але у нас є учасниця і лауреатка цього конкурсу «Учитель року 2022» пані Юлія. Як вам цей конкурс? Дуже цікаво. Це взагалі як не передати емоцій, тому що на всіх етапах дуже багато було і цікавого, і нового досвіду. І складно було, звичайно, тому що такий конкурс, багато учасників. Але в загальному я дуже задоволена тим, що я взяла участь у цьому конкурсі. Ви перший раз брали участь? Так, перший раз. Ну, мій педагогічний досвід дозволив мені це зробити перший раз, тому що у школі я працюю лише 4 роки, я працювала притом у іншого рівня закладах освіти. І якраз цьогоріч випала така нагода, що проходив конкурс, тому що інформатика не кожен рік проходить, там кожен рік свої предмети. Ну, там різні дисципліни, так. На презентації першого етапу, здається, у грудні це було, там зазначили, що для того, щоб взяти участь у такому конкурсі, людям з такими, ну, напевно, таким серйозним по життю треба ще було мати додаткову сміливість. Це правда? Ну, реєструватись одразу на сайті міністерства. Ти не знаєш, наскільки далеко ти зайдеш. І, звичайно, трошки було боязно, але руки тремтять, але роблять, реєструють, заповнюють анкету. Нічого страшного. Так, і великий шлях починається з першого кроку. Пані Ірино, не перший рік проводяться ці конкурси. В чому особливість цьогорічного конкурсу? Ну, маємо цілий ряд новацій. Насправді, конкурс цей проходить уже 26-й раз. Минулого року у нас був ювілейний 25-й конкурс. І так, як і минулого року, він проводився в умовах пандемічних обмежень.
Тому перша особливість цього конкурсу – минулого року ми проводили його виключно у дистанційному форматі. Цьогоріч формат у нас був очно-дистанційний. Змішаний. Змішаний, тому що по окремих номінаціях у нас він проводився виключно у дистанційному форматі, ось, зокрема, з інформатики. А по інших номінаціях проводився у очно-дистанційному, тобто у нас і члени журі, і номінанти в окремі конкурсні випробування брали участь очно. Хоча наша номінація інформатика, власне, Юля її представляє, вона проходила в дистанційному форматі, але за обов'язковою участю дітей. У нас брали участь учні, але використовуючи технології дистанційного навчання. Це така новація. Це цього перша новація. Яку продиктували суворі реалії. Так, і друга новація, перепрошую, вона була пов'язана з територіальною реформою. Тому, власне, було внесено зміни в положення про конкурси, відповідно до якого перший етап, про який ви сказали, наш регіональний, він проводився, власне, фінал його, ми сьогодні і підводили підсумки. Ну і, власне, другий етап, він вже буде всеукраїнський, який буде проходити на іншому рівні. Хто міг взяти участь у цьому конкурсі? Які були вимоги? Які, можливо, були обмеження якісь? Ну, одне з обмежень – це, щоб досвід роботи у закладі освіти був не менше, ніж 3 роки. А зрештою більше обмежень не було. Мали змогу брати учителі як закладів загальної середньої освіти, так і учителі закладів професійно-технічної освіти. Ну, з Хмельниччини не реєструвалися чомусь представники професійно-технічних закладів освіти. От серед тих, хто зареєструвався, було офіційно, про це говорилося в грудні, було офіційно зареєструвалися на сайті Міністерства освіти і науки 248 учасників від Хмельницької області. Чи всі вони взяли участь в подальших випробуваннях? На жаль, ні. Розпочали, власне, самі конкурсні випробування, 169 наших конкурсантів. І причиною цьому стало, ну, мабуть, все-таки, що не всі зважили свої, скажімо так, свою сміливість і наважилися взяти участь у конкурсі, зареєструватися, але, власне, можливо, духу комусь не хватило. Але, скажімо так, і пандемія, захворювання також внесли свої корективи, тому що по хворобі на кожному з етапів ми мали практично зменшення кількості учасників саме через хворобу. Через хворобу зменшилося. Ну, якщо говорити про статистику саме зареєстрованих, то найбільше було зареєстровано саме з інформатики вчителів. Це 31%, 78 учасників. Так само 31%, але 76% – це біологія. Основи правознавства – 20%, 50 учасників. І мистецтво – 18%, 44 учасники. А що в мистецтві було? То все ніби зрозуміло. Ну, предмет є такий, відповідно, учителі є, співали, танцювали, показували свій педагогічний хист саме по викладанні предмету мистецтва. Надзвичайно цікавий, по завершенні конкурсу, вони навіть нам таке попурі з українських пісень, але на тему конкурсу «Учитель року» вони нам продемонстрували. Тому надзвичайно цікавий. Надзвичайно цікавий, адже у нас, на жаль, співи люблять далеко не всі в школі, але ці вчителі, мабуть, зацікавили б будь-якого учня. Ваші колеги, вчителі інформатики, серйозні були конкуренти? Так, звичайно, в нас взагалі дуже серйозна конкуренція була, але, скажімо так, спільнота інформатиків, ми старалися не просто там позмагатися, але й підтримати один одного. Тобто переможці, ті, хто отримали перше, друге місце, це як колеги, які абсолютно заслужили ці місця і продемонстрували дуже цікаві педагогічні ідеї, є чому повчитися. Одна з причин реєстрації на конкурси – це не просто там поміряти свої сили, а подивитися, можливо, щось нового, цікавого, що ти пропустив у своїй діяльності, якісь ідеї, прийоми, методи, щось собі знайти новенького. Ну, були з дотриманням, от я знайшла таку інформацію, що подібні конкурси «Учитель року 2017»
то тоді вперше проводилися ці випробування з дотриманням нового програмного на той час, нового документу етичного кодексу учасника всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Він так і існує, цей етичний кодекс. Ну, я так переконана, що етичний кодекс має бути у кожного педагогічного працівника, ну і, зокрема, і у конкурсанта. Тому що, насправді, ось ми говоримо конкурс, випробування, змагання, але, насправді, ось пані Юля зайвий раз вам на загал говорить про те, що конкурсанти між собою не стільки конкурували, скільки намагались і підтримати один одного, хоча й знаходились дистанційно, і продемонструвати найкраще, і в когось почерпнути найкраще. Тому це, по суті, ось така була дійсно хороша школа, навчання і розвитку. Територіально, знову ж таки, подій інформації, яка була оприлюднена на презентації, у грудні із сільських навчальних закладів була переважна більшість учасників – 63%. Із селищ – 14%, міста – 23%. Чому так? У нас більш сміливі сільські вчителі? Чи в чому справа? Ну, як співають наші українські співаки, село рулить. Але насправді це пов'язано з територіальною реформою, адже у нас утворилося 60 громад, і в кожній з громад органи управління освітою, ну і, власне, вчителі спонукали своїх учителів до того, щоб представити гідну громаду. Тому, оскільки у нас все-таки місто обласного підпорядкування 6, а громад 60, то і дійсно статистика така. Але з іншого боку, сільські громади, вони дійсно, мабуть, учителі більш сміливі, тому що на сьогоднішній день бути вчителем. І використовують, напевно, можливість позмагатися, показати, чомусь навчитися, тому що, ну, що, будемо відвертими, у місті більше можливостей. Інформатика. Вчителі інформатики, який вік мають в основному? Ну, дуже важко сказати. У мене є колега, якій 22 роки, є колега, яка минулого року вийшла на пенсію. Тобто, по-різному. Різний вік. Чому я запитую? Тому що загалом вік наймолодшому було 24 роки, найстаршому 62 роки учаснику цього конкурсу. І 69% – це все ж люди віком 30, вчителі віком 31-50 років, тобто досвідчені. А чому молодь несмілива? Ну, на великий жаль, учитель у нас молодий не дуже йде до школи. Тому це пов'язано, мабуть, з тим, що і середній вік учителів не дуже молодий. А ще є з огляду на те, що все-таки переважна більшість сільській місцевості, то, напевно, і з цим пов'язано трошки. Чи мало значення, чи є у конкурсанта педагогічне звання? Ні, це не мало ніякого. Тільки досвід, 3 роки? Лише 3 роки стажу педагогічного було умовою участі у конкурсі. Пані Юлія, а тепер розкажіть про етапи. З чого, от так коротенько, яким випробуванням піддавалися конкурсанти? Ну, в кожній номінації там трошки свої нюанси. Буду говорити про інформатику. Перший етап – усі зареєстровані учасники, відбірковий етап. Це 3 дні, у інформатиків 3 дні конкурсних випробувань. Перший в нас – тестування за фахом і за педмайстерністю, тобто 2 тестування, одне по інформатиці, друге – загальні педагогічні тестування. Ну, загальнопедагогічні такі запитання. Другий день у нас було виконання практичних робіт у 2 програмних середовищах. Перше, це було у нас виконання з інформаційних технологій. Цьогоріч жеребкуванням нам випав Excel і олімпіадного рівня завдання, звичайно. І друга програмна оболонка – це в нас 3D-графіка була. І третій день – це, звичайно, невід'ємна частина викладання інформатики, програмування. 8 задач з програмування, 3 години, 3-го дня – такий етап. Після цього нас залишилось 12, які прийшли далі. На нас чекала майстер-клас і методичний практикум. Спочатку методичний практикум, дається тема, яку ми не знаємо,
Ми взнаємо її з початком випробування, розробка трьохрівневих завдань, перевірка виконаної учнем роботи, розробка рекомендацій вчителю дитині. Так, це все треба швидко, оперативно, година 20. І методичний практикум, демонстрація з учасниками. Проводиш як свою цікавинку, свою педагогічну ідею, яка там основна у тебе у діяльності, маєш продемонструвати і членам журі, і конкурсантам. Тобто, і останній етап вже, звичайно, це шестірка, це вже такий кінець, найважчий, це проведення уроку. Педагоги, напевно, зрозуміють, наскільки це було складно. Люди недотичні до педагогіки, можливо, і не до кінця зрозуміють це, але багато вам довелося пережити. Ви яке місце посіли? Третє місце посіли. Третє місце, саме в інформатиці. Так. Вітаю вас. Ви гідно пройшли випробування. Такі випробування, вони, звичайно, перевіряють фаховість педагогів і їх готовність, ну, напевно, до стресових ситуацій. Додаткових стресів додає ще й пандемія і непрості умови для освітнього процесу. Це впливає, напевно, на якість. Я пропоную подивитися коментар з цього приводу директорки Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дарії Басюк. А далі потім продовжимо розмову. 3 роки дистанційного навчання значно понизили рівень знань. І я би просила, ну, таку думку хочу висловити на загал, що, мабуть, нам потрібний рік вирівнювання. Ми розуміємо, що ті знання, які діти втратили за 3 роки, хоча б рік потрібен на їх відновлення. Буду просити звертатися з клопотанням до колег, до Міністерства освіти. Дійсно, дуже складна ситуація. У нас впав рівень підготовки, от зараз видно по олімпіадам фаховим, які проводилися в області. Це видно по результатам ЗНО. Зараз 5 ЗНО діти будуть здавати, і ми побачимо, наскільки є прогалини в знаннях. Як на мене, потрібен як мінімум рік на те, щоб ми відновили необхідний рівень загальноосвітнього стандарту. Конкурс, напевно, для того існує, щоб оцінювати професійність педагога. І як взагалі оце дистанційне навчання, така форма, може вплинути на професійність вчителя, і як в таких умовах ще бути креативним і творчим, як того вимагають умови конкурсу? Ну, насправді вплинуло на професійність вчителя, але я б сказала, професійність вчителя від того тільки підвищилась. Чому? Тому що мало того, щоб бути хорошим педагогом, потрібно ще й добре володіти технологіями, технологіями дистанційного навчання, але урок, адже урок в звичайних умовах і урок в умовах дистанційного навчання відрізняються суттєво. Тому, з одного боку, вчителі інформатики у нас виявилися трошечки в таких домінуючих умовах, адже вони цими технологіями вже володіють, але вони на собі несли той тягар допомоги своїм колегам в освоєнні цих технологій навчання. Ось це ми говоримо про той, про ту парадигму освіти, яка зараз звучить як освіта впродовж життя. Тому все життя вчитися, педагогам, зокрема, також. Незважаючи ні на вік, ні на що. Безумовно. Вчителька математики Хмельницької гімназії номер 1 Майя Івасюнько, вона переможниця минулорічного конкурсу «Учитель року 2021», розповідала нашим журналістам того року, що під час виконання одного завдання у неї завис комп'ютер. Журі поставилося з розумінням до такої ситуації. А чи були такі випадки цього року, коли, ну, техніка підводила, чи то інтернет було? Ну, я була головою журі в одній з номінацій, це якраз була номінація «Інформатика». У нас таких ситуацій не було. Я не знаю, чи були по інших номінаціях такі випадки, але нічого екстраординарного у нас не відбулося. Ну, мабуть, все-таки ми вже готові до такого формату, до такої роботи, ну і техніка, мабуть, вже звикла до нас. Можна я скажу? Так, звичайно. За конкурси у мене 2 рази виникали технічні проблеми,
Але вже працюючи так довго в дистанційному форматі, ти звикаєш до того, і в тебе є план А, план Б і навіть план С, коли зависає комп'ютер посеред конкурсу, і ти вже знаєш, як діяти у цей момент. Тому що це вже не вперше, ти з цим стикаєшся. Це вже відпрацьовані навички за роки. Ну, я перепрошую, так. І професіоналізм номінантки дозволив їй зробити це так, що члени журі навіть не помітили. Бачите, як. Ну, пані Майя Івасюнько, вона досить добре володіє також комп'ютерною технікою і має два сайти. І, до речі, у тому сюжеті, який знімали наші кореспонденти, учні говорили, вона крута, вона сучасна, і поважають її. І люблять математику. Я хочу сказати, так, що Майя Івасюнько навіть на всеукраїнському конкурсі «Учитель року», оскільки вона представляла Хмельниччину, показала досить достойний результат і ввійшла в п'ятірку кращих учителів України. А загалом хмельничани і педагоги з Хмельницької області, і із міста Хмельницького, як вони виглядають на тлі цих всеукраїнського конкурсу, які досягнення, ну, протягом останніх років? Ви знаєте, вони на тлі інших областей виглядають досить пристойно, вони впевнені, вони фахові, і я хочу сказати, це було продемонстровано навіть на етапі реєстрації. Ось якщо ви озвучили цифру, від Хмельницької області було зареєстровано на сайті міністерства 248 учасників, то це більше, ніж удвічі вище, ніж у наших найближчих сусідів – Вінницька, Житомирська, Рівненська, Чернівецька та Тернопільська області. В принципі, по кожній з цих областей близько 100 учасників у всіх номінаціях було зареєстровано. Про що це говорить? У кожного з них досить високий рівень самооцінки. Ну, знаєте, от Хмельницький був вибраний у 2017 році, це інформація сайту Міністерства науки, освіти і науки, у рамках всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2017» конкурсні випробування відбувалися у 4 номінаціях. У Хмельницькому визначали кращого вчителя інформатики України. Це було в 2017 році. Так. Було таке. Ну, загалом, дуже багато різноманітні дисципліни, кожного року вони змінюються. Як то все відбувається? Чим керуються, коли обирають той чи інший предмет для конкурсу? Ну, насправді, це визначається наказом міністерства. Міністерство освіти і науки щорічно визначає номінації. Вони визначаються так, щоб вони не повторювались, повторювались не раніше, ніж через 3-4 роки. І тому у нас деякі предмети, такі, наприклад, там, як і українська мова, і математика, у яких, відповідно, до яких і учителів багато, і годин багато, а є такі предмети, як, до прикладу, правознавство, яке читається лише в 9 класі і має годину на тиждень, також раз на 4 роки. Тому міністерство саме визначає і виходить, що окремі конкурсанти мають змогу значно більше проявити себе з таких невеличких предметів. Да, досить різні тут от є предмети, але повернімося до цього конкурсу. Пані Юлі, наскільки суворими було журі? Та не суворе журі, взагалі на першому етапі більше нас оцінювали технічно, скільки балів, автоматизований обрахунок, програмування теж автоматизований обрахунок, перевірка практичних робіт наших абсолютно також. Там є чіткі критерії виписані. Ми всі перед кожним етапом отримували чіткі критерії оцінювання, і ми знали, за що, де, які ми бали отримали. І якщо дивитися таблиці результатів, оприлюднені на сайті нашого інституту після дипломної освіти, ви навіть побачите, що там будуть дробові такі там 17,5 балів, наприклад, це середній бал, тобто кожен одразу так диференційовано було. Видно, що журі кожен працював окремо, і що ця формула рахувала потім середнє значення. Тобто вчитель інформатики одразу це помічає, і ну, питань до журі у нас ні на одному етапі не виникало. Ну, у вас таке раціональне мислення. А якщо, знаєте, в бік емоцій, були такі, хто подобався більше, а хтось менше? Безумовно, суб'єктивний фактор, він завжди присутній. Але ми намагалися робити це
якомога відповідніше до тих критеріїв, які ж самі члени журі і визначили, для того, щоб не було ні соромно, ні за того, кому даєш бали, ні за себе. Тому намагались бути дійсно справедливими. Я переконана, що так і було. Наскільки прозорим взагалі був цей процес проведення конкурсу цього етапу саме? Ну, я сподіваюся, що він був дуже прозорим, тому що кожен із членів журі мав власний листочок, на якому він виставляв бали. Потім за підписом своїм власним він його здавав секретарю, а секретар, використовуючи, ось, як сказала Юля, інформаційні технології, вираховував середнє арифметичне. Кожен із членів журі оцінював, виходячи із своїх власних міркувань, але використовуючи критерії. Щодня ці результати оприлюднювались на сайті, тому часу на те, щоб, власне, навіть обговорювати свої враження, у нас не було. Тому суб'єктивний фактор був присутній, але він був пов'язаний з особистою відповідальністю кожного з членів журі. Тобто все було? Ну, сподіваюся, що так. Ви намагалися бути справедливим? Безумовно. Принаймні, жодних нарікань зауважень не було? Не було. По жодній з номінацій. Якщо ми повернемося до переможців, до учасників, хто змагався, багато і сільських шкіл учасників, а перемогли все-таки Білогір'я, Кам'янець-Подільський, ще раз Кам'янець-Подільський, Дунаївці. Чому так? Ну, мабуть, все-таки ота велика кількість учнів в класах і, скажімо так, такі більш, можливо, соціально активні міські діти, вони, мабуть, все-таки заставляють триматися більше в тонусі учителів. Ну, це моя така досить суб'єктивна думка. Тобто це, що оцінюється і діти, так. Учні, які там урок проводиться, як вони себе ведуть, наскільки активно, напевно, це… Що далі? Що далі з цими переможцями? Куди вони? Вони повезли додому грамоти і позитивні враження. На цьому ще ж не закінчилося все для них? Ну, скажімо так, для переможців, тих, хто отримали перші місця, не закінчилось. Це все тільки, по суті, розпочинається у той найвідповідальніший етап, тому що вони будуть нести відповідальність уже не лише за себе, за свою школу, а й за всю нашу область. Тому вони, для них настане такий важкий період підготовки до всеукраїнського етапу. А для тих, хто отримав відзнаки другого рівня, третього рівня, для лауреатів і інших учасників, буде етап визнання їхніх результатів на рівні школи. Тобто, насамперед, це ось їхні власні емоції, які дозволять їм показати, я зміг, я продемонстрував, власне, захистив честь своєї школи. І тому, мабуть, перемога над собою для них є суттєвою. Хочу сказати, що ми, інститут післядипломної освіти, таких педагогів, які брали участь у конкурсі і перемагали, ми залучаємо їх до навчання, ми пропонуємо їм поділитися своїм досвідом, ми пропонуємо їм продемонструвати свої майстер-класи, але уже на курсах підвищення кваліфікації, де вони демонструють свої знання. Ну і демонструють вони і в рамках своєї громади свої здобутки, діляться тим досвідом, який вони самі напрацювали. Тому для них процес продовжується. Ну і впроваджують, напевно, якісь нові ці навички, новий досвід. Так, вони і самі впроваджують, і діляться тим, що вони там отримали, власне, ці нові знання серед своїх членів методичних об'єднань. Як у НВК номер 10, ви коли будете розповідати про свої враження? Ну, враження, ділитися враженнями я вже почала, вже опублікований відеоролик на сайті нашої школи, тому що в нас дуже багато уваги сайту школи приділяється, я є адміністратором школи, і поки я прийшла в себе, заходжу на сайт подивитися, чи там все нормально, вже є відеоролик зі мною, вже привітання є. Звичайно, що ділитись буду вже з завтрашнього дня на уроках, так само, як ми проводили урок в 6-му класі у НВК-4, діти були, то в мене є шестикласники, якими я вже оновлені завдання для них підготувала,
ті, які я використовувала на конкурсі «Вчитель року». Але, звичайно, перш за все, ти бачиш, цей конкурс дає можливість побачити, де ти є на своєму педагогічному шляху і більш детально побачити, куди тобі крокувати далі. Тому що зараз такі умови, нова українська школа, зміна програми, оновлення стандарту, там зміни в інформатиці дуже такі суттєві, нас чекають з наступного року. І потрібно бути в тонусі, ти вже бачиш, куди тобі рухатись. Ну, ми побажаємо нашим переможцям гідно представити Хмельниччину уже на всеукраїнському етапі. А наш час в етері добігає кінця. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли сьогодні до нас на програму «Сьогодні головне». Шановним телеглядачам нагадаю, що в студії була Ірина Вашиняк, проректорка з науково-педагогічної роботи та моніторингу якості освіти Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, і Юлія Гончарук, вчителька інформатики Хмельницького НВК номер 10, лауреатка конкурсу «Учитель року 2022». Я вам дякую за увагу. Зустрінемося у наступній програмі «Сьогодні головне». Бережіть себе.